У Росії вибухнуло газосховище. Розпочалася пожежа поблизу селища Єлшанка Саратовської області, повідомляють російські пабліки. За словами місцевих, горить газосховище, розташоване під землею. Вогонь здійнявся на висоту 50 метрів. Ворожі телеграм-канали писали, що попередня причина пожежі – це повторний витік газу. Згодом губернатор їхній заявив, що все нібито через розгерметизацію і аномальну спеку.